образочок, міністранти бачить, так? Це є образ Ісуса Христа, який прийшов до святої монахині, яка називалася Фаустина. Так? Сьогодні вона є свята, призвана церквою. І Ісус, коли явився їй, попросив, щоб вона навчила людей молитися коронку до Божого милосердя. Хтось чув таку молитву? Моляться для Його заради Його страждань, будь милосердний для нас, цілого світу. Ось. І сьогодні є свято Божого милосердя. Так, Божого милосердя. Так, і тут є написано, хто вміє читати на образочку, що пише? Ну? Написано: Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ісус, коли прийшов до сестри Фаустини, попросив її, щоб вона намалювала образ, ікону, і з таким написом: Ісусе, довіряю тобі. Знаємо, що коли людина довіряє комусь, то його шанує, любить. У вас є такі друзі, яким ви довіряєте? Наприклад, щось можете їх попросити, так? Помогти. І ви знаєте, якщо ви просите, значить ви цій людині довіряєте, так? І то ми сьогодні маємо в цьому святі маємо таку можливість довірити Ісусові Христові. Добре, діточки, я тут маю деякі речі з собою. Хто знає, що це таке? О, дивіться. Гроші, так? Так. А якщо би я, наприклад, виключив світло, було темно вночі, і ці гроші дав вам в руки, але ви не знаєте, що це гроші. На дотик що це таке є? Бумажки, так? Дуже добре. І, наприклад, ви як звати, сонечко? Так? Каріна? Так? Точно, правильно кажеш? Каріна, чия це доця гарна? Каріна, так? І дивіться, якщо дати ці гроші Каріні і, наприклад, дати ці гроші Ігореві, яка різниця буде? Що хто з ними зробить? Як ви думаєте? Давайте, дітки, думаєте. Ну, для Каріни це 4 бумажки. Вона їх може взяти ножичками, порізати їх, зробити з них квіточки. Ти вмієш вирізати? Так? Тому тобі не дамо їх, хорошо сьогодні? Це пожичені гроші. Так, і для Карінки це просто бумажки. А, наприклад, Ігор вже розуміє, да, які тут гроші? Давай подивимося. Це 5 гривень, це 1 гривня, це 10. Бачите, є 1, 2, 5 і 10. Вони мають свою якусь ціну. Але сьогодні хочу, кохані, вам сказати, що ми в нашому житті, чи старші, правда, так як ваші батьки, чи молодші, чи так як маленькі тут дітки є, чи ви, ми повинні теж вміти розрізняти в житті такі речі, як ціна і вартість. Так? І зараз ми собі в порівнянні з тим це собі пояснюємо. Наприклад, тут маємо такий кружечок. Жетон, так? Дивіться, тепер, щоб ви зрозуміли мою думку, жетон має ціну і має вартість. Так? Я не знаю, як правильно, чи я правильно думаю. Для мене вартість це, наприклад, те, що можна за нього їхати в метро. Так? А ціна це, що платимо гроші, чи навпаки. Як правильно, може старших спитаємо, щоб я дітям не плутав в голові. Правильно, наприклад, так? Ціна це те, що ми платимо за нього. Так? Дивіться, цей жетон торік коштував 3 рублі, позавторік 2 рублі, ще пару років назад 1 гривню. Тобто його скільки? 50 копійок. Дивіться, цей жетон залишився такий самий, а за нього треба більше бумажок дати. Тобто ціна є різна, але метро то і саме. Сідаємо на рейсові і їдемо на вокзал, наприклад. Так? Прошу. Для мене гроші означають вартість, а от ціна – це ціна дружби, ціна слова і все таке. Ну, як правильно? Я не знаю. Так, дуже добре, так. Але дивіться, що я хочу сказати, що ми в нашому житті маємо багато таких речей, які можемо недооцінювати. І, наприклад, якщо порівняти цей жетон з грошима, то ці гроші можуть помінятися, так? А жетон не міняється. І, наприклад, якщо ми хочемо купити жетон, ми повинні дати стільки грошей, скільки в касі нам скажуть за нього. Тобто повинні заплатити за щось.
І тепер дивіться, є в нашому житті така ситуація, коли ми є добрими, коли живемо в Божій благодаті, а коли, наприклад, щось погане зробимо, щось там нам не вийде, не послухали там тата, маму, що можемо таке? Ну, дуже погано все не розказують, але що можемо таке зробити, що нам не подобається? Посваритися з подружкою, наприклад. Ще що може таке, що нам не нравиться? Так, мама, наприклад, ругає нас тоді, коли ми щось неправильно робимо. Не для того, що нас не любить, тільки хоче, щоб ми цінували і що? Вартували її виховання. Ну? Мене вчора мама виганяла, тому що я плакав. Плакати хочеш? А перестав плакати чого, скажи? Тому що мені мама сказала, якщо ще один раз ти заплачеш, то піду я і вигоню тебе. Мама так каже, бо тебе дуже любить і хоче, щоб ти не плакав. Бо як ти плачеш, то ти переживаєш. Так? А як ти не плачеш, то ти тішишся, радієш, посміхаєшся. І мама хоче, щоб ти посміхався, правда? Бачиш, як добре? Розумієш тебе? Дуже гарно. Треба так гарно себе поводити, щоб і мама посміхалася, і татко посміхався, і щоб ви були радісні. Так? І дивіться, і нам, наприклад, приходиться за деякі речі платити. Наприклад, пішли ви кудись в гості і, не хотячи, там якусь лампочку розбили. І треба попросити в тата чи в мами гроші, піти купити і вернути. Розумієте? Тобто є ціна за те, що ми в житті робимо. Але що сьогодні є важливіше? Сьогодні, якщо ми говоримо про Боже милосердя, можете гроші ставити на стол, і дивіться, є, наприклад, хто знає, такі карточки різні бувають. Це, наприклад, що ця карточка робить? Робить знижку. Робить знижку. Дивіться, і ми в нашому житті духовному теж маємо щось подібне, щоб ви не думали, що ми по карточках ходимо, наприклад, в костьол, чи до сповіді, чи до причастя. Але такою карточкою, можна сказати, є сповідь. Чого? Тому що ми за наші погані поступки повинні розплатитись, так? Повинні віддячити Богові, як щось погане зробили, перепросити ближнє і так далі. Тобто дуже багато маємо віддячити. Але є сповідь. І сповіді що нам Бог робить? Ну? Пробачає гріхи. Можна сказати, що ми йдемо до сповіді. І так як ця карточка знижує ціну, так? Ми накупили там хліба, цукерки, ще щось накупили в магазині, жвачку, наприклад. І даємо цю карточку, а нам ця тьотя на касі раз і трошки меншу ціну дає. Так? І якщо ми приходимо до сповіді, то це не є карточка, яка знижує, але яка взагалі відпускає нам всі гріхи наші. Розумієте? Дивіться, і сьогодні, так, щоб вам дуже довго не розказувати, щоб ви не забули, сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, давайте пригадаємо, що це було. Ісус Воскреслий прийшов кудись. Да? Як це було? Більш-менш. Хто пам'ятає? Ну, ще інакше. Ісус прийшов до кого? До учнів. Да, учні були закриті в такій кімнаті на горниці, тому що це на горі така кімната була. І вони боялися, що їх євреї теж зловлять і розіпнуть на хресті, так як Ісуса. Але Ісус прийшов, дивиться, двері закриті. Він стукав, що він робив? Він зайшов в кімнату через закриті двері. Що ви теж таке, так? Через закриті двері війшов в кімнату. Після Воскресіння Ісус мав таке прославлене тіло, що не було жодних преград. І що Ісус сказав учням? Як з ними привітався? Як ви думаєте? Приходить Ісус, вони його чекали, боялися, наприклад. Він помер на хресті, потім воскрес Ісус і приходить до учнів, що каже? Мир вам. Мир вам. А не казав Христос воскрес, ні? Каже, мир вам. А знаєте, чому мир? Тому що, наприклад, якщо ви посваритесь з ким і хочете примиритись, даєте руку і що кажете? Мир. Тобто Ісус прийшов і каже, я вам все пробачаю. Розумієте? І це є сьогодні свято, яке називається Боже милосердя. Ісус приходить
щоб ми вже не мусили платити за його милосердя, не мусили з карточками ходити знижки, не мусили мати жетони на проїзд. Так? Тільки приходимо до Ісуса, який нам прощає, так? Який нам пробачає. Добре, запам'ятайте трошки собі свято Божого милосердя. Ось, і сестричка вам дасть такі маленькі образочки, це наклейки такі, з Ісусом милосердним, щоб ви знали, що ця літургія була в це свято, і що Ісус пробачає нам всі провини, і це є велика вартість Його любові, так? До нас. Ось, і дивіться, тепер, що ви помічаєте на цій маленькій іконці, на образочку, і тут на стіні, як зробили? Давайте, Вікуся вже знає, давайте ще хтось думаєте. Дивіться добре на образок. Що у вас є похоже? Там лється кров і вода. Так, коли Ісус вмирав на хресті, солдат кровив йому серце і витекла кров і вода. І коли Ісус прийшов до сестри Фаустини, яку ми вже згадували, да, до святої монахині, і явився, то з його серця такі проміння йшли. Да? Вона теж на початку думала, може це кров, вода, але це були такі проміння, таке сяйво. Ісус їй показав, що Він в цій крові відкупив нас, а цей промінь води, промінь такого джерела, він нам допомагає жити в Божій благодаті. Ось і такі промені, бачите, тут є теж на вівтарі, і такі промені є теж на цій іконі. Добре, Сонечко, то дякую вам дуже гарно, що ви послухали. І тепер будемо далі молитися. Зараз будемо визнавати нашу віру, тому що це є неділя, потім буде молитва вірних і будете теж нести дары до вірних. Добре, тепер будемо молитися вірою в Бога. Ще кажеш? А мне такой муж включил по Иисусу Христа. А де таке? Папа мне включил. Бачите, гарно. Так, мультик Ісуса, дуже добре. Це дуже варто визнавати. І от, так? І це дуже гарно. Ми можемо дивитися всякі мультики, да? Там, як, не знаю, котики, песики говорять з собою, да? Так, як люди. А можна дивитися про Ісуса Христа і щось вчитися. Так що дуже добре. Дивіться хороші такі мультики, добре? З Бога.